Молитва до Грушівської Божої Матері. Наша Небесна Царице Грушівська, Владишице, ми величаємо Тебе в беззастанній вдячності, як покровительку та захисницю нашого краю. Ти наша Царице, одягнена в пурпур Твого Сина, який вибрав Тебе за свою матір. Ти непорочна дівице, народила Бога Слово, Спасителя душ наших. Тебе ми славимо, навчи нас слів мудрості, як Твій Син держить у своїх руках, радуйся, Ти від віку увінчена нашою батьківщиною, Твоєю чудотворною іконою, ми милуємося. Навчи нас любити Бога так, як Ти Його любила, всім серцем, усією душою, усіма силами. Твоїй материнській опіці поручаємось весь наш народ. Прийми нас під Твій святий покров. Зміни на краще Твоїм могутнім заступництвом долю нашого народу. Даруй єдність віри. Поможи навернутись тим, які не знають, що вони є Божими дітьми. Церква Пресвятої Трійці торжественно величає Твої появи на пам'ять Твоїх великих чудес, які є наслідком Твого заступництва. Не переставай сьогодні, Владичице, милосердитись над нами та благословити нас. Поглянь на наші страждання і турботи. Покрий нас своїм могутнім омофором. Відкрий Твоїм дітям двері милосердя. Вийди нам, Пресвята Богородице, злагоду та довгоочікуваний Божий мир. Захисти нас від наших нападників, від зла, темряви, розпусти, наркоманії, всіх видів гріха. Матінко, очисти душі наші і дай нам служити чистою, непереможною силою в Дусі Святому, Богові нашому, Творцеві, навіки вічні. Амінь.